Я думаю, що головне не лише, щоб бюджет приймався вчасно, відповідно до бюджетного кодексу, а щоб він був реалістичний, щоб він виконувався. Ми бачимо проєкт бюджету на наступний рік, він абсолютно нереалістичний. Що дає підстави про це говорити? Виконання бюджету нинішнього року. Понад 300 мільярдів гривень державний борг, десятки мільярдів гривень платіжок державному казначейству, які не оплачуються, мінімальна кількість коштів на рахунку, невиконання доходів по податкових платежах, по спецфонду, по приватизації. Все це показує, що бюджет на цей рік нереалістичний, так само і на наступний. Тому надзвичайно важливо, щоб цей бюджет був реальний, тому що від цього залежить від зарплати, пенсії людей, виконання соціальних зобов'язань, фінансування оборони, медицини. Я думаю, що насправді парламент має в першочерговому порядку, я так розумію, що вони будуть один день знову працювати наступного пленарного тижня. Виявляється, це вже не пленарні тижні, а пленарний день. Минулий пленарний день, який був минулого тижня, вони загаяли. Я від них вимагаю, щоб наступного тижня вони хоча б внесли зміни до бюджету нинішнього року. Сьогодні величезна проблема – це соціальний захист людей, це підтримка малого і середнього бізнесу в умовах пандемії і питання оподаткування, зокрема, там касові апарати для малого бізнесу, розстрочка в сплаті платежів тощо. Тобто треба і ще дуже важливе – це не платежі по житлово-комунальних послугах. Оці всі питання треба врегульовувати у змінах до бюджету. Це перше. І друге, більше місяця вже, майже місяць минуло з дня рішення Конституційного суду про скасування кримінальної відповідальності за недостовірне декларування. «Слуга народу» має більшість в парламенті, 254 депутати. За місяць вони досі не відновили кримінальної відповідальності. Це показує, що вони або не здатні приймати рішення, або їм вигідно, щоб не було кримінальної відповідальності, щоб корупціонери крали і за це не відповідали. От я вважаю, в першочерговому порядку наступного вівторка має бути відновлена кримінальна відповідальність за незаконне збагачення, то і за недостовірне декларування. Тому що кінець року, якщо до кінця року ця кримінальна відповідальність не буде відновлена, це означає, що всі, хто подає декларації у цьому році, вони уникають і перевірки цих декларацій, і відповідальності за недостовірну інформацію в декларації. Олеже, дивіться, ви говорили про бюджет, про нього хочу уточнити. Ви кажете, що важливо, що це має бути реалістичний бюджет. Перед голосуванням за бюджет ми що чуємо від представників влади завжди? Це абсолютно реалістичний бюджет. Це найголовніша ознака цього бюджету. Ми все врахували, що потрібно. На фінал року, на який голосується бюджет, у нас виходить, що бюджет у нас нереалістичний, що в нас соціальна сфера не покрита, що в нас дефіцит вже сягає 320 мільярдів, як нам Олександр Дубінський тут говорив минулого ефіру. Коли в Україні був реалістичний бюджет і що потрібно зробити для того, аби він дійсно відповідав нашим запитам? Дефіцит, який зараз є 320 мільярдів, він звідки взявся? Загадайте, у квітні місяці позачергове засідання парламенту, вносяться зміни до бюджету, створюється коронавірусний фонд, збільшується дефіцит державного бюджету, який планується покривати за рахунок запозичень Міжнародного валютного фонду, Світового банку, Європейської комісії, за рахунок випуску облігацій внутрішньодержавної позики. Після того, коли скасована, фактично ліквідована співпраця із міжнародними кредиторами, сьогодні нічим цей дефіцит не покривається, крім облігацій внутрішньої державної позики, процентні ставки, по яких ростуть. Це означає, що вартість запозичень зростає, і саме тому у проєкті бюджету на наступний рік понад 400 мільярдів гривень на виконання боргових зобов'язань внутрішніх і зовнішніх. З такою політикою скоро весь бюджет будемо тратити на те, щоб повертати борги. Тому треба одночасно із прийняттям бюджету, по-перше, порізати всі хотілки, які там є, тому що подивіться голосування в першому читанні за бюджет 270 з гаком депутатів, і причому всі ці так звані олігархічні групи і деякі фракції, це означає що? Що вони записали туди на мільярди хотілок. Потім всі ці хотілки не виконуються, або виконуються їм в першу чергу, а не виконуються соціальні програми. Я ж недаром сказав, зараз подивіться на сайті Державного казначейства. На 7 мільярдів гривень невиконаних платіжних доручень. Це означає, що місцеві органи влади, держава, державні органи кладуть в межах тих
тих програм бюджетних, які передбачені в бюджеті, касові платіжки, а вони не оплачуються через елементарну відсутність коштів. Тобто це той самий дефіцит бюджету, який просто прикритий. Тому для того, щоб був реалістичний бюджет, треба прибрати хотілки, і зважаючи на пандемію, на зменшення економіки, на падіння економіки, зменшення податків, надходження до бюджету, плюс корупція, через яку не виконується митниця, податкові, треба чотири ключові напрямки – оборона, безпека, соціальна політика, медицина, освіта і коронавірус. От напрямки, які мають бути пріоритетні, все інше повинно просто перекреслити, порубати, порізати і все прибрати. А як же прибрати ці хотілки, якщо не проголосують? Ну, коли в нас голосували, коли прибирали хотілки? Дивіться, це питання тоді до парламенту. Якщо цей парламент не здатен концентрувати ті кошти, яких не так багато, на пріоритетні напрямки, а на свої хотілки, тоді цей парламент і має право на існування.